Він рік і 9 місяців був у полоні. Мені серце розривалося, як мамі, як кожній мамі. Мені важко сказати, я дуже радий, що ми вже вдома. Хочу рідних побачити, в мене бабця, дідусь вдома, дівчина має приїхати, дядько. Хочу дуже їх обняти. Маю одного сина, героя, бо він в мене герой вже є. Але я хочу, щоб всі повернулися, і війна закінчилася, всі, і побратими його, і ті, що воюють, щоб всі зараз були вдома. Ми кожен раз надіялися, знаєте, на що може, є, може, буде, може, може. Потім вже не було такої надії. Хоч би раз почути голос, більше нічого не хочу. Ми в той день знали, що буде обмін, все, але ми не думали, що так буде. Словами не можна того передати, просто скільки часу не бачив сім'ї, не бачив рідних зараз, дуже раді, щасливі, що ми з ними вже на рідній землі. Все добре. Все буде добре. Перемога за нами. Україна вистоїть.